Вітаю, в ефірі телеканал Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми будемо говорити про результати роботи Міністерства юстиції України з початку 2015 року. З задоволенням хочу представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це Роман Іванович Возняк, начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Вітаю вас. Доброго дня. І перше запитання. Що ви можете розповісти про нову кадрову політику Мін'юсту? Неодноразово на наших телепередачах ми говорили про те, що з приходом нової команди до Міністерства юстиції України було прийнято рішення, що, по-перше, цю систему треба реформувати, і реформи повинні стосуватися кожної громадянина України для того, щоб покращити доступ громадян до отримання послуг, які надається система Міністерства юстиції України. Ми пам'ятаємо, що на початку 2015 року з залученням міжнародних експертів, міжнародної кадрової агенції, в системі апарату Мін'юсту відбулися величезні кадрові зміни і в системі апаратів головних територіальних управлінь юстиції в областях. 87 працівників були позбавлені своїх посад. На дані посади були оголошені відкриті конкурси, за результатами якого прийшли нові люди, і здебільшого прийшли люди, які взагалі не були пов'язані з системою Мін'юсту. Це прийшли молоді юристи, фахові адвокати з приватного сектору економіки, з інших державних служб, які принесли свої бачення реформування. І сьогодні ми можемо відзвітувати про те, що той план реформ, який, і ті завдання, які уряд ставив перед Міністерством юстиції України, станом на 2015 рік, станом на вересень місяць, вже повністю виконано. Тобто рік ще не закінчився, але ті завдання, які перед нами ставили, ми забезпечили повне і якісне їх виконання вже сьогодні. Тобто до кінця року ви ще перевиконуєте? Ми перевиконуємо даний план. У нас ще дуже багато ініціатив у міністра юстиції, у команди Міністерства юстиції. Ми перевиконали даний план і ми впевнені, що ті реформи, які будуть проваджуватися завтра, післязавтра, сьогодні, вони дійсно будуть мати відображення в позитиві надання державних сервісів простій людині, простому громадянину. Скажіть, ви говорили про те, що достроково було виконано. Це за що, за рахунок чого? Це те, що були реформи, нові люди прийшли? Ну, по-перше, було першим рішенням, яке було прийнято командою Мін'юсту, це була ліквідація двох органів урядового управління. Це Державна виконавча служба і Державна реєстраційна служба. Були створені відповідні департаменти в складі Міністерства юстиції, і це вже значно дало змогу скоротити кадровий склад чиновників, які виконували роботу, пов'язану здебільшого з бюрократією, а не з реалізацією функцій і завдань. Відповідні кадрові зміни і реформування відбулися на місцях в системі головних територіальних управлінь юстиції, в системі районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції. Все керівництво районних міських управлінь юстиції також влітку цього року приходило кадрову комісію. Ми констатуємо більше 2000 осіб, які вже пройшли кадрову комісію. По ряду осіб були прийняті рішення такими, що кадрова комісія не може рекомендувати їх перебування, і оголошені відкриті конкурси. Я хочу заявити про те, що в Миколаївській області з 2 вересня також оголошений ряд конкурсів на заміщення вакантних посад керівників Державної виконавчої служби Ради міських управлінь юстиції, керівників міських, міськрайонних управлінь юстиції і заступників начальників управлінь юстиції з питань державної реєстрації. Оголошені конкурси в засобах масової інформації, відповідно до закону України про державну службу, порядок проходження конкурсного відбору, що затвердження постанови Кабінету міністрів України, відбувається прийом документів, і ми чекаємо нових людей, нових поглядів і нових ініціатив. Тобто стати членом вашої сім'ї, юстиції, може кожна людина, яка є... Кожна людина, яка має вищу юридичну освіту. Так, дякую. Відкриття реєстрів та онлайн-сервіси – це нагальна потреба сьогодення? Так, нагальна. Ну, по-перше, відкриття онлайн-сервісів дали змогу подолати значний рівень корупційних проявів, які ми визнаємо, був в системі. На сьогоднішній день людині не потрібно їхати до державного реєстратора, людині не потрібно звертатися до органів державної влади. Людині достатньо мати доступ до мережі інтернет, мати принтер, мати банківську платіжну картку. Дуже велика кількість державних реєстрів відкриті як безкоштовні. Ми можемо отримувати як платні довідки і виписки, так і безкоштовні інформаційні довідки.
Дані агрести працюють 7 днів на тиждень і 24 години на добу. Я думаю, що це значно покращило стан доступу громадян до інформаційних ресурсів, володіцям яких є держава. І значно зекономили їх гроші, по-перше. Користуючись даною системою, людина сплачує на 25% менше розмір адміністративного збору. Це вже економія. По-друге, людина не використовує свій час і свої гроші для того, щоб доїхати до місця знаходження державного органу. Крім того, людина не пов'язана з робочим часом державної установи, що треба знаходити час, щоб в робочий день приїхати. Дана система працює цілодобово, щотижнево. Всі дні. Я думаю, це дуже є позитивним моментом. Крім того, ми відкриваємо в жовтні реєстри прав нерухомого майна. На сьогоднішній день вони також частково вже відкриті, але пошук відбувається відносно власного майна за суб'єктом пошуку, а відносно чужого майна за об'єктом. Буде відкрито реєстр для того, щоб кожна людина могла і за об'єктом проходити інформаційний аналіз. Це дасть змогу, по-перше, забезпечити контроль громадськості за майновим станом державних службовців, органів, працівників органів судової влади. Де й взагалі особі не потрібно буде, якщо він має на меті там розпорядитися своїм майном або здати якийсь пакет документів до кредитної установи банківської, йому не потрібно буде звертатися, витрачати час і гроші для того, щоб отримати відповідні документи. Здебільшого черги в реєстраційних службах вони стосувалися і створювалися за того, що людям потрібно було отримати довідку. І люди приходили, люди ставили черги, люди не отримували задоволення. Сьогодні вже така можливість, як відсутність черг і відсутність можливих корупційних ризиків забезпечення держави. Крім того, я хотів би повідомити, що Миколаївська область також долучилася до ряду пілотних проєктів, які запроваджені Мін'юстом. З 7 вересня 2015 року, з цього понеділка, у нас запрацював онлайн-режим подачі заяв до відділів державної реєстрації акцій цивільного стану, відповідно до наказу Міністерства юстиції України. Так багато що це інтернет-порталів вже новини. Да, що це означає? Люди, наприклад, мають бажання укласти шлюб. Раніше треба було разом нареченим так, йти я до можу вам розказати, як це відразу, стояти в черзі, подавати документи, чути консультацію, що якогось документа немає у них, їхати додому, брати цей документ, знову повертатися, знову подавати. Це все робочий час. І все це робочий час, і все це декілька разів робота і спеціаліста, і люди. Да? На сьогоднішній день, заходячи через онлайн-сервіси Міністерства юстиції, ми заходимо до будь-якого відділу ДРАЦ Миколаївського міського управління юстиції, це Ленинський, Заводський, Центральний, Корабельний і міський відділ. Обираємо категорії дій, які нам потрібні, наприклад, подати заяву про шлюб, відсканувати певні документи і обрати відповідно до законодавства в терміні дату, яка для людей є комфортна для реєстрації. Що людина має? Відразу з людиною зв'язується відповідальний працівник ДРАЦ після цього оформлення цієї заявки і повідомить людині про якийсь документ, який людина не подала. Що не стосується. Це людина вдома знаходиться відповідно з телефоном, яким вона залишила. Людина добирає ці документи, досканує, допередає. Працівниками відділу ДРАЦ працюють ці документи, визначені законом термін. Крім того, працівник ДРАЦ сам заповнює заяву. Раніше люди самі заповнювали, витрачали час. Люди приходять в відділ ДРАЦ, заяви вже заповнені, документи всі роздруковані. З оригіналом документів. Документи просто перевіряються, що це дійсно ці документи, тотожні документи в оригіналу. Люди ставлять свій підпис і шлюб зареєстровано. Дуже просто. Ця сама процедура стосується і зміни прізвища ім'я по батькові, і надання певної документації з архівних записів актів цивільного стану. Це і реєстрація дитини. Я думаю, що цей онлайн-сервіс, ну, він повинен зменшити і навантаження на працівників відділу ДРАЦ, тому що вони витрачають дуже велику кількість консультацій. Зараз консультації відбуваються в електронному режимі. Не?
І людина може подати заявку, наприклад, неробочий час, да, на слідуючий день йому передзвонять, там, повідомлять, і прийти там, через визначений термін законодавством, викласти шлюб, зареєструвати його. На мою думку, це надзвичайно зручно. Не. Це сучасно. Я думаю, що ця сьогодні ми вже маємо, буквально 4 дні там, да, система працює. Ми сьогодні вже маємо ряд заявок до Заводського відділу, до Центрального. Я думаю, що завдяки нашим телепередачам люди будуть обізнані про те, що працюють такі сервіси, і будуть користуватися, а ми будемо аналізувати відгуки громадян з метою покращити роботу даних ресурсів. Ви казали, що Миколаївщина приймала пілотний проєкт. В яких ще областях подібні проєкти? Про Київська область, Одеська область, Вінницька область. Дуже велика кількість областей. Сьогодні в Мін'юсті проходить ряд пілотних проєктів по всім напрямкам діяльності. І на базі певних обраних областей, які взяли на себе зобов'язання забезпечити проходження даного пілотного проєкту, надаються та чи інша версія пілотного проєкту для того, щоб проаналізувати цю роботу і прийняти рішення. Якщо ця система працює, якщо люди задоволені, якщо ми усунемо всі можливі недоліки роботи цієї системи, то поширити цю систему на всю територію нашої держави. Дякую. Я знаю, що ще є оновлено і досконалено реєстр корупціонерів. Так, на сьогоднішній день відкритий реєстр корупціонерів. Будь-яка особа може зайти до цього реєстру і знайомитися з особами, які занесені до цього реєстру. Раніше дуже був важкий пошук. Сьогодні пошук відбувається за дуже багатьма категоріями. Це і прізвищами по батькові, це і номер адміністративної або кримінальної справи, це і номер статті, за якою особа притягнута до відповідальності, і вид правопорушення. Для того, щоб, як то кажуть, всі ми могли бачити своїх героїв. Да? На сьогоднішній день вже більше 600 осіб занесено до даного реєстру, проводяться спецперевірки. Я думаю, що та мета, яку ставили суспільство перед державою, що громадськість повинна мати можливість контролювати роботу органів державної влади, в даному напрямку вона повністю виконана. Дякую. На Україні працюватиме єдиний оператор реєстрів. Що ви можете сказати з цього приводу? Так, рішенням уряду створена єдине державне підприємство єдиної інформаційної системи України. Мета створення цього підприємства – заведення всіх реєстрів, які є електронно в державі, всіх державних органів до єдиного оператора. Для чого? Для того, щоб можна було організувати на належному рівні систему надання адміністративних послуг населення. Для того, щоб люди не ходили до різних інстанцій, щоб люди могли прийти в центр надання адміністративної допомоги, а працівник центру, маючи досвід до єдиного інформаційного реєстру, зміг людині надати послугу з будь-якого питання, яке стосується, чи це питання видачі паспорту, чи це питання реєстрації автотранспортного засобу, чи це питання реєстрації об'єкту нерухомого майна, чи це реєстрація похідного права на землю, будь-які, чи це питання реєстрації земельної ділянки і інформації земельного кадастру. Інформаційні системи працюють над тим, щоб була створена єдина всеукраїнська база інформаційних ресурсів. І це надасть змогу, передусім, забезпечити взаємодію всіх державних органів, які опрацьовують певну інформацію і формують базу даних, для того, щоб людина могла в одному будинку, так званому будинку юстиції, отримати весь спектр послуг, які надаються державними органами. Роман Іванович, скажіть, будь ласка, це єдиний реєстр, єдиний оператор реєстрів, це по аналогії з закордонними? Чи щось нове в Україні, в Миколаєві, зокрема? Так, це аналогія. Безумовно, сьогодні уряд, пропонуючи суспільству певні рішення, аналізує найкраще досягнення загальносвітової думки щодо організації процесів надання доступу громадян до державних сервісів. І використовуючи найкращі надбання, розуміючи можливо, специфіку і наших державних органів, було обрано той чи інший шлях формування єдиного державного оператора. А якщо говорити про державну реєстрацію бізнесу, які нововведення в цій сфері вже діють? Ну, наприклад, сьогодні реєстрація бізнесу зменшена термін реєстрації до 24 годин.
Я думаю, що це є. По-друге, ми можемо реєструвати приватну... Якщо порівнювати? Ну, раніше там і 3, і 7, і 10, різні строки були. Сьогодні ми маємо можливість зареєструвати приватну діяльність як фізичної особи підприємця, навіть через використовуючи онлайн-сервіс, тобто не виходячи вдома. Сьогодні ми маємо повний доступ до єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців. Довідки, витяги і виписки, які мають силу таку саму, як документ, надрукований державним реєстратором, скріплений печаткою і підписом. На сьогоднішній день розробляється ряд пакет змін до нормативно-правових актів стосовно спрощення процедури створення і ведення бізнесу в державі. Для чого це робити? Для того, щоб кожна людина мала можливість реалізувати свої підприємницькі здібності. І для того, щоб інвестори іноземні побачили, що в нашій країні легко, можна і прозоро вести бізнесову діяльність. Тоді інвестор сюди прийде, інвестор принесе сюди гроші, гроші підуть в якості сплати податку до державного бюджету, а ці гроші можна було використовувати на підвищення якості соціальних стандартів і життя в цілому нашої держави. Тобто створюються зараз умови для того, щоб... Створюються умови. Держава – це той регулятор, який повинен створити умови для ведення, прозорі, чесні і відкриті. Все інше люди зроблять. Дай Бог. Безоплатна вторинна правова допомога. Новий масштабний соціальний проект Мін'юст. Розкажіть, будь ласка, яким чином пересічні українці можуть її отримати? Дійсно, це нагальний, амбітний проєкт Мін'юсту. Якщо ми повернемося до закону про безоплатну правову допомогу, то ми побачимо, що таке безоплатна вторинна правова допомога. Це діяльність органів, діяльність яких покликана на забезпечення рівних доступу будь-якої громадянина до правосуддя. Ми всі розуміємо, що у нас є соціально незахищені верстви населення, які не можуть собі дозволити укласти власний договір з коштовним адвокатом і захищати свої права. Ми всі розуміємо, що у нас люди потребують соціального захисту. Ми всі розуміємо, що у нас люди потребують також захисту в кримінальному або адміністративному процесі. З 1 липня 2015 року у нас запрацювали три центри, місцеві центри надання безоплатної правової, вторинної правової допомоги. Перший, другий Миколаївський і Вознесенський, юрисдикція яких розповсюджується на всю Миколаївську область. Дані центри забезпечують надання людям допомоги, а допомогу цю надають професійні адвокати, які відповідно на конкурсній основі пройшли певні процедури і занесення до реєстру адвокатів, що мають право надавати безкоштовну допомогу. Дані адвокати надають допомогу людям на абсолютно безкоштовній основі, а держава за роботу цих адвокатів сплачує кошти. І я хочу сказати, що ці кошти є ринковою ціною. Тобто це доволі достатні кошти. Ми сьогодні вже декілька років працюємо на даному напрямку щодо надання безальтернативного захисника в стадії кримінального процесу при затриманні особи. Або якщо до особи застосовано адміністративний арешт. Орган дізнання, слідчий прокурор, слідчий суддя в разі такої процесуальної дії інформують центр безоплатної правової допомоги протягом 2 годин, і людині надається безкоштовний адвокат для захисту його інтересів. Чи важливо це питання чи ні? Давайте подивимось. Тільки на 2015 рік. На сьогодні більше 2000 доручень надано щодо надання допомоги людям, адвокатами. На сьогоднішній день, тільки за 2015 рік, ми маємо на теренах Миколаївської області 6 виправдовувальних вироків. Тобто 6 осіб, які могли бути незаконно притягнені до кримінальної відповідальності і позбавлені волі, їх без винуватість доказано, і вирок суду є виправданий. У нас є 6 ситуацій, коли кримінальні справи були зупинені за відсутності складу злочину. І це саме завдяки роботі системи адвокатів безоплатної вторинної правової допомоги. У нас сьогодні 143, якщо я не помиляюся, особи, які були в процесі кримінального обвинувачення,
але судом було прийнято рішення щодо визнання їхньої вини, але було замінено вид покарання на такий, що не пов'язаний з позбавленням волі. Чи нормальна ця робота, чи потрібна вона? Тому що цифри, власне, кажуть самі за себе. Це тільки 9 місяців 2015 року. У нас на сьогоднішній день з 1 липня запрацювали по цивільній спіральній допомоги. Вже надано 53 доручення адвокатам щодо надання людям допомоги в соціальному захисті. В питаннях соціального захисту наших хлопців, які воювали в зоні АТО, дітям, які позбавлені батьківських прав, особам, які перебувають в процесі щодо надання їм психіатричної допомоги. І сьогодні ми також робили інформаційний флешмоб на центральних вулицях міста Миколаєва. Ми роздавали буклети інформаційні, інформували населення про те, що є така система безоплатної правової допомоги. У нас Вознесенський центр знаходиться в місті Вознесенськ. Перший Миколаївський центр знаходиться в місті Миколаєва на вулиці Образцова 4А. І другий Миколаївський знаходиться на території міста Миколаєва, вулиця Космата 61. Але крім того, розуміючи, що дуже велика кількість населення проживає на сільській місцевості, законодавством передбачено, що також функції з процесу організації надання допомоги покладені ще й на управління юстиції. Будь ласка, якщо ви потребуєте допомоги, якщо ви особи, яких розповсюджується дія статті 14 Закону про безоплатну правову допомогу, звертатися до органів юстиції, управління юстиції, відповідальні працівники повинні вам надати консультацію правового характеру, допомогти зібрати пакет документів для того, щоб передати до центрів, і центри відповідно приймуть рішення щодо надання доручення адвокату з метою безкоштовного захисту. У нас сьогодні вже є, в принципі, і позитивна діяльність, не тільки цифри стосовно кримінальних процесів, а і цивільного. У нас до нас звернулася громадянка, мешканка міста Миколаєва з листом подяки щодо роботи адвокату. Вона дуже тривалий час, не могла захистити свої соціальні права. І буквально за там два тижні роботи адвокату, те, що вона багато років добивалася, її права були захищені, і людина вдячності надіслала листа, і нам також приємно, що все-таки і адвокати високопрофесійно працюють, дійсно надають високопрофесійну допомогу, включилися в це питання, і ми бачимо, що ця система дійсно потрібна суспільству. Наш ефір добігає свого кінця, ще залишилось 4 хвилинки. Хотілося б, так, які ще здобутки міністерства можете повідомити? Здобутки міністерства – це те, що ми підготували весь пакет законопроєктів стосовно антикорупційної політики держави і подані на розгляд Верховної Ради. Ряд законопроєктів вже прийнято, ряд ще знаходиться на розгляді. Крім того, ми хочемо сказати, що якщо взяти план діяльності Мін'юсту, то ми зробили 100% завдань по законопроєктам, плюс 2 законопроєкти. 100% плюс 2. Перевиконали план. Думаю, що наші законодавці, народні обранці підтримують позицію Мін'юста і уряду, і президента, і ми зможемо зробити все. Ми вже запустили сервіс такий, як електронні закупівлі, що дали змогу значно спростити процедуру державних закупівель і значно зменшити рівень корупційних ризиків в цьому процесі. А саме головне – це зекономити бюджетні кошти. На сьогодні Мін'юст працює по ряду міжнародних справ стосовно захисту інтересів як фізичних осіб окремих, так і держави в цілому проти агресора Російської Федерації. Ми допомагаємо людям формувати відповідні позовні заяви до Європейського суду з прав людини. І активно включаємося в цей процес. Я думаю, що це таке найголовніші позиції, які були, і вони продовжують свою роботу. Дякую, величезне спасибі вам за ту інформацію, величезна кількість і корисної інформації, ті сервіси Міністерства юстиції, які ви, шановні миколаївці, можете скористатися вже прямо зараз. І ще хотів би сказати, хотів би повідомити нашим суб'єктам підприємницької діяльності, що 25 вересня закінчиться строк подання форми 4 кінцевих бенефіціарів. Будь ласка, не чекайте черги, вчасно здавайте цю звітність, щоб все було гаразд. Дякую за те, що завітали сьогодні до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за цей час, що ви провели поруч з нами. На все добре.